Вікторівна, саме той керівник, який створив цей унікальний, не побоюся цього слова, колектив дитячий. Розкажіть про те, коли виник цей колектив, чи вам, чи комусь іншому прийшла у голову ця ідея, і над чим працюєте зараз? В нас відносно новий колектив, нам ще року немає. Ідея виникла не спонтанно, тому що ми всі родом з дитинства, ми всі полюбляємо бавитись ляльками. І коли моя подруга Крамеленко Любов Володимирівна, лялькарка, яка шиє авторські ляльки, ми їх можемо бачити тут, принесла свою першу ляльку, я як дівчинка маленька була в захваті, мені було цікаво гратися. Коли принесли другу ляльку, виникла ідея у Любов Володимирівни, це з її легкої руки в нас розпочався наш театр під назвою «Скриня казок». Потім ляльок додавалось. Репертуар у нас дитячий і гумористичний, для того, щоб дітям було цікаво. Ми самі шиємо ляльки, Любов Володимирівна навчила нас шити ляльки. І працюємо ми зараз над спектаклем про Бабу Ягу. Це новий гумористичний спектакль. Скажіть, діти допомагають шити ляльок, чи цим займаються тільки дорослі? Діти, скоріш, допомагають у створенні образів, а шиють вже дорослі, тому що це важка справа. А грають, виконують ролі тільки діти чи дорослі також беруть участь у виставах? Взагалі це дитячий ляльковий театр, але в нас була ситуація, коли волонтери з Миколаєва попросили нас поїхати до дітей, які хворі на дитячий церебральний параліч, і показати їм маленьку виставу. Тоді ми з мамами, тому що діточок я побоялась собою брати, ми з мамами поїхали, взяли наших ляльок. Чим цікавий ляльковий театр, що дуже легко з декораціями. Два стільчика, ковдрочка, ось і куліса готова. І ми з мамами їздили до хворих діточок, показували їм вистави. Тобто мами також стали акторками на цей час, і, мабуть, є перспективи, щоб і діти, і батьки грали на одній сцені в одній виставі. Звичайно, це цікаво і дорослим, і малим, бо ми всі родом з дитинства. Дуже хочеться подивитися на творчість ваших діточок. Скажіть, яку виставу ми побачимо сьогодні? Рібку. Вистава «Рібка», яку всі знають, але вона трішечки перероблена. У деревні Мухомора по весні цвітуть забори. А коли где лежить бревно, в избу моє стекло, там на все чудес хватає.
огород себя копает. И заразка люди сто воду носит решето. Там воруют мусорборы. Только где эти мухоморы? Их на карте не сыскать, что клопат за хвост таскать. А у нас это просто так не найдется и пятак. Ой, беда-то, ой, беда, в огороде ли беда? Грядку мы прошлый год не пускали в огород. Грядку вот сейчас скопали, только что садить не знаю. Где посади цветы? Вряд ли есть их станешь ты. Посади-ка, дед, картошку, да морковочки немножко. Дед, посади спаржу. Что сказала ты, спаржу? Дед, посади спаржу. Лучше репу посажу. Мы ее любим, парим, сушим, тушим, жарим, варим. Репу есть, который век, каждый умный человек. Ярче солнышко свети, репа до небес расти. Пять охватов шириной, пять аршинов вышиной, да во весь наш огород. Ой, гляди, она растет. Ладно, внучка, подождем. Пусть польет ее дождем, мягким солнышком подлеет. К осени она созреет. Что-то очень долго ждать, так пороть и поливать. Вот я видела во сне вашу репку на сосне, а потом у чуда йод собирали зайцы вон. Только с тем, с кем я дружу, эту елку покажи. Не успели пообедать, репку дед решил проведать. А она с луны видна, как китайская стена. Урожай нынче был, и землица так не прет, чтоб не стала, как гора, репку выдернуть пора. Сладко спал на склоне лет, вот тяну, а толку нет, одолел радикулит, ой, спина моя болит. Бабка, что случилось? Помоги мне, сделай милость. Жаль, в хозяйстве нет коня. Ну, хватайся за меня. Тянем вместе, тянем дружно. Репку выдернуть нам нужно. Ты за грядку мне держись. Ну-ка, репка, покажись. Ой, животик надорвем. Ой, не справимся вдвоем. Надо нам подмогу звать. Помогите! Павло Павлович Риколенко, отаман Вітовського козацького товариства, керівник театру козацького бою. Павло Павлович, бачимо ваших акторів чи то бійців на різноманітних заходах. Скажіть, як довго ваш колектив вже існує і скільки людей в ньому займається? Ну, по-перше, хочу вас трошки поправити. Це не актори, не бійці, це, по першу чергу, козаки. І вони, скажімо так, не виступають, а хизуються своїми навичками, своїми вміннями, своєю удалью, так скажемо, молодецькою. Це по-перше. По-друге, гурток існує вже десь близько 2,5 років на базі Воскресенського палацу культури.
нам пішли на зустріч і дуже приємно предоставили нам приміщення. Також колектив є постійним учасником місцевих заходів, так що без нас не обходиться ні одне свято. А по-друге, це представництво нашого колективу, нашого району на обласному рівні, на всеукраїнському рівні, ну і навіть вже на міжнародному рівні нас знають. Все ж таки називається колектив «Театр козацького бою». В чому саме театр? Хизуються своїми навичками, це зрозуміло. Є якісь постановчі моменти? Ви коли виходите на фестивалі, показуєте різноманітні номери. Це все ж таки постановка? Звісно, це постановка. Це дуже добре відпрацьована постановка, тому що це все-таки маленькі діти. Зброя хоч і не заточена, але вона залізна, але вона може травмувати, тому це дуже ретельно це відпрацьовується. Тому, мабуть, і театр. Зрозуміло. Скажіть, малеча займається у колективі, більш дорослі діти. Скільки загалом учасників у колективі? Учасників у нас коливається десь 18-25 учасників по-різному. І діти інші приходять, залишаються назавжди. Інші приходять, більш так поверхнево займаються. Але ми нікого не... У нас нема такого жорсткого, там не ходиш, до побачення. Тому що діти всі різні. Одним більш цікаві якісь спортивні змагання, другим більш цікава фестивальна діяльність, там, моменти, коли вони виступають. Тому у нас такого жорсткого складу немає. Ну він за останній час він все зростає. У нас ще прийшов колектив дівчаток, який очолює Олеся Вікторовна, берегиня нашого козацтва. Тому і цей напрямок, тому що я так мені складно було уявити, що робити з дівчатами. Але ж ви розумієте, це наш спас, це наша федерація спасу, і він має під собою декілька напрямків. Це спас бойовий, спас оздоровчий, спас духовний. І тут ми розвиваємося в багатьох напрямках. Тобто є тут всім, кому чим займатися, кому і дівчатам, і хлопцям. Виступаєте на різноманітних фестивалях мистецьких. Чи отримували якісь вже нагороди за виступи театру козацького бою? Звісно, ми отримували нагороди і на обласних, і на районних фестивалях, і навіть на міжнародних фестивалях, що нещодавно повернулися з Запоріжжя, з 21-го фестивалю міжнародного бойових мистецтв імені Анатолія Єрмака. Дітей також стали лауреатами цього фестивалю. Вас запрошують на різноманітні заходи, і бачимо, що ваші діти готові працювати у будь-яких умовах. Наприклад, нещодавно на фестивалі Кубок Ольві 2017 ваші діти працювали прямо під дощем. Така була серйозна злива, і всі думали, що треба ховатися, і вже нічого не буде, не будете нічого показувати. Втім, діти вийшли, ви вийшли, і така була дуже серйозна бійка, скажімо так, так показова. Скажіть, як взагалі діти реагують на нестандартні умови роботи показу? Ну, це наш напрямок, скажімо так, нестандартні умови, щоб козаки могли працювати, могли діяти в будь-яких умовах, щоб вони не впадали в паніку в будь-якій нестандартній ситуації. Ми їх в цьому вчимо. Це і в житті їм дуже згодиться, це в умовах якихось надзвичайних ситуацій, це оказання першої медичної допомоги, наприклад, або організація якоїсь евакуації, або заспокоїти людей. Це вони все вміють, ми їх цьому всьому учимо. Так що цей дощ для них був такою веселою розвагою, скажімо так. Як вони потім сказали, це козаки виступали зі спецефектами. Ви знаєте, дуже хвилювалися глядачі, які зайшли під такі величезні парасольки і ховалися там, і з насолодою дивилися, як діти з такою радістю зробили ці постановчі бої. Стільки було оплесків. І скажіть, взагалі, як часто виїжджаєте на різноманітні фестивалі і різноманітні заходи? Ну, це в нас є декілька таких періодів у році. Це, по-перше, літо,
Це ми практично додому не заїжджаємо. Я іноді питаю хлопців, хлопці, за вами батьки ще не скучили? Вони кажуть, ні, все гаразд, поїхали далі. От. Це Покрова, це наші такі казацькі, наш такий казацький час, то що ми теж не присідаємо. І це народні свята, які козацтво впровадило, скажімо так, взяло під патронат і проводить. Це і Купала, і Масляна, і Коляда. От. Оце в нас самі такі напружені часи в ці моменти. Знаємо, що вчора ви зі своїми дітлахами були на навчаннях таких досить цікавих. Розкажіть про те, що вчора, я так розумію, що і вночі теж, не тільки в день, відбувалося. До нас звернулись хлопці зі страйкбольного клубу, який очолює Юрій Діденко. Вони запропонували нам влаштувати, як ми раніше в дитинстві називали, це войнушку таку, ну зараз воно трошки по-іншому називається. Ми змагання зі страйкболу, тобто у них була диверсійна група, яку нам треба було знешкодити, нашим козакам маленьким. Умови були дуже наближені до бойових, було дуже цікаво, навіть садійство і вночі проїсходило. Але хлопці витримали, хлопці перемогли, потім побраталися зі своїми так званими ворогами. І це знову дуже великий такий шаг спілкування дітей. І козаків, і не козаків, вони між собою завжди дуже гарно спілкуються, це в соцмережах, вони вже всі друзі один одному. От. І в житті, я думаю, їм ця комунікабельність дуже згодиться. Зрозуміло, що театр козацького бою не може розвиватися без друзів та партнерів. Хто іще займається з дітьми разом із вами і Олесою Вікторівною? Також нам допомагає Сергій Учень, це старший інспектор управління поліції охорони в Миколаївській області. Він займається з хлопцями рукопашним боєм і постановкою рукопашних боїв на показових виступах. І також готує хлопців до змагань. Тобто це такий собі бій, який згодиться у житті, він не тільки для показів на сцені, я так розумію? Звичайно, тому що хлопці виступають як з рукопашу, як з боротьби на поясах, як з фехтування козацького. Це дуже багато напрямків, де вони можуть приймати участь. Хлопці у нас розвинуті у всіх напрямках. Театр козацького бою спеціально до нашого приїзду підготував такий показовий виступ. Але поки готуються, я б сказала, актори, втім вже сказали, що не актори, а козаки. Поки козаки готуються до цього виступу, ми поспілкуємося із дівчатами, із керівником, яка із цими дівчатками, майбутніми берегинями, займається. Це Олеся Вікторівна Риколенко. Олесю Вікторівно, чоловіки займаються тренуванням, боями. Чим ви займаєтеся із дівчатами? Жіноча козацька культура і чоловіча, вони відрізняються трішки. Якщо чоловіки мають захищати родину, захищати батьківщину, то дівчата в козацтві, вони берегині. Вони мають берегти родину, берегти дітей, поки чоловіки на завдання на війні чи на охороні порядку якогось. Але якщо треба, дівчата теж можуть стати до зброї, але це не головне їх завдання. Дівчата мають розбиратися в оберігах обов'язково, мають знати замовляння, мають знати мову
мову рослин, мову тварин, але це дуже поглиблено, і це вже дорослі берегині таке знають, але маленьким дівчатам ми розповідаємо секрети. От сьогодні я їм розповідала про березу, наприклад, тому що це цілюща рослина, в неї багато властивостей, і вони мають з дитинства потихесеньку розбиратися в цьому і допомагати своїй родині, якщо трапиться лихо якесь. Часи інтернету, де все можна прочитати, погуглити і про все дізнатися. Чим допомагають такі заняття дівчаткам? Не можна козацької культури погуглити і дізнатися в інтернеті. Це передається від мами до доньки, і це тримається в секреті. Це знають виключно козаки, це знають характерники і берегині. Не знайдете цього в гуглі. І це чудово. Ми говоримо про те, що ми передаємо ту культуру, яку сформували з давніх давен, з давніх часів, передаємо наступному молодому поколінню. Чим ще займаються дівчата у гуртку? Дівчата вчаться танцювати, дівчата вчаться співати, дівчата вчаться готувати козацьких страв, вчаться шити собі костюми, тому що ви можете побачити, що у козачок, які вже давнесенько знаходяться в козацтві, унікальні костюми. Це не базарні вишиваночки, а подивіться, це можна роздивитися. Це і виключно дівчата самі собі готують наряди, щоб були унікальні, цікавенькі, гарні. Маленьким чоловікам, які займаються у театрі козацького бою, виступають чи допомагають дівчата шити костюми? У нас дуже мало таких дівчат, які вміють шити, які давно в козацтві. А маленьким козакам теж є чим зайнятися, тому що вони мають самі робити собі зброю. Нещодавно вони вчились плести батоги зі шкіри, Павло Риколенко їм допомагав. І трішки згодом вже сини Павла вміють робити зброю з татом на станку, а козаки, які нещодавно в козацтві, вони ще не доросли до цього морально, а коли будуть готові, то я вважаю, що Павло допоможе їм робити зброю, і вони будуть навіть цим займатися. Крім того, Павло займається різьбою по дереву, ви можете подивитись ручки, які зроблені на довмні, на топорах, то до дерева вже козаки допускаються, вони вже ріжуть трішки по дереву, вже вчаться потихесенько робити собі зброю. Чим же сьогодні маленькі берегині допомагають маленьким козакам? Скоріш морально вони їх підтримують і морально допомагають, тому що берегині нещодавно в нашому козацтві в такій кількості, їм ще самим дуже цікаво. Мені подобається, що берегині, які подовше знаходяться в козацтві, як вони допомагають вивчати техніку зброї. Цікаво за цим дивитися. В той час, коли Павло займається з хлопцями, Олеся займається з дівчатами вже на рівні з тренером і вчить дівчат займатися. Тобто, якщо ми говоримо саме про театр козацького бою, Олеся, маленька Олеся, вже вчить інших дівчаток тримати у руках зброю і щось таке цікаве робити, щоб можна було виступати на сцені під час якихось показів театру козацького бою. Так, у Олесі дуже добрі інструктори. Це Сергій Щербаков, Антоніна Квасниця і Павло Риколенко. Це, можна сказати, найкращі тренера, як в Миколаївській області, так точно. І Олеся багато чого знає з того, чого навіть дорослі козаки не знають. Тому вона по праву може вважатися інструктором і допомагає дівчатам вивчати. От інші дівчата дивляться, як виступає Олеся, і чи бажають теж виходити на сцену і показувати свої навички? Звичайно, Олеся приймала участь вже не у всеукраїнських, а навіть у міжнародних турнірах своїм унікальним показовим виступом. І, звичайно, і багато знають навіть за теренами України, по всій Україні, і тому дівчатам теж хочеться приймати участь у таких фестивалях і турнірах, і вони, по-перше, подруги. А подруги в козацтві завжди підтримують одне одну. Тому у нас все просто і цікаво. Дуже дякую. Мабуть, вже саме час подивитися ті самі показові виступи, в яких беруть участь і дівчата, і хлопці.